Французький ортопед Рафаель демонструє присутнім спеціальне програмне забезпечення, за допомогою якого можна оперативно виготовити індивідуальні протезно-ортопедичні вироби. So now I start to scan. Тепер я починаю сканувати. Спочатку фахівець сканує ділянку, де стоятиме майбутній протез. Увесь зібраний матеріал зберігається на комп'ютері. За допомогою 3D-програми спеціаліст моделює необхідний виріб. Після цього залишається останній етап – це виготовлення самої моделі. Увесь процес займає від 6 годин до 1 дня. Все залежить від складності виробу. Дану технологію більше як 10 років тому придумали французькі ортопеди. Своїм досвідом почали ділитися з колегами з інших країн. Нині своє програмне забезпечення демонструють українським протезистам і ортопедам. Наша мета – максимально ємко і чітко розповісти про можливості цієї програми своїм українським колегам. Ми продемонстрували на практиці роботу нашого обладнання. Українські протезисти і ортопеди також мали змогу побачити увесь процес роботи даного продукту. Ми також готові відповісти на всі їхні запитання. У галузі протезування Павло Бай вже 16-й рік. В Харківському науковому інституті чоловік завідує лабораторією. Про французьке програмне забезпечення чув багато разів, а ось як працює, побачив вперше. Ці технології дозволяють якраз навіть людину, пусть не дуже способностями, які вміє добре володіти своїми руками, але володіє комп'ютером і має знання, хороша база, дозволить допомогти людям, які мають інвалідність і взагалі проблеми з опорно-двигательним апаратом. Демонстрація французького забезпечення відбулася на конференції, яку організувала Асоціація Всеукраїнської спілки протезно-ортопедичних підприємств. Побачити сучасне виготовлення протезних виробів з використанням комп'ютерних технологій з'їхалися фахівці зі всієї України. Тут представники всіх крупніших компаній, производителей протезно-ортопедичних изделий України, які приїхали на презентацію, з якими ми ділимося новими технологіями і які в дальнейшем будуть на своїх підприємствах проводити елементи цієї технології і виготовляти изделия по нові изделия по новій технології. Діапазон виготовлення протезно-ортопедичних виробів за даною технологією чималий. Завдяки їй можна виробляти як звичайні усілки і протези, так і більш складні вироби, такі як корсети. І все це виготовляється з максимальним комфортом і точністю. Відхилення, якщо і є, то воно не суттєве і вираховується в мікронах. Вітчизняні технології виготовлення протезно-ортопедичної продукції в цьому плані значно поступаються. Сергій Козачинський, Анастасія Доманська, «Факти».